Бібліотеки сьогодні вищих навчальних закладів – це місце доступу до інформації і знання. Це система інформаційної підтримки науки. Це учбові центри інформаційної комунікації. Це місце безперервної освіти та самоосвіти. Місце збереження культурної та інтелектуальної спадщини. Місце збереження національної пам'яті. Комунікативна політика вузівських бібліотек сприяла визначенню їх ролі та місця в інформаційному суспільстві, створюючи передумови для поступового входження до єдиного інформаційного простору. Однією з тенденцій розвитку сучасної бібліотеки вищого навчального закладу є зростання долі електронного контенту в загальному об'ємі бібліографічно-інформаційних ресурсів, насамперед це електронних та зведених каталогів. Можливість надання доступу до повних текстів через мережу інтернет, створення та використання поточних та ретроспективних колекцій. Електронні каталоги в бібліотеках стають найбільш затребуваними ресурсами, так як вільний та швидкий доступ до інформації дає можливість користувачам отримати найбільш повний комплект різноманітних інформаційних матеріалів через мережу інтернет. Використання сучасних технологій приводить до нових форм роботи з користувачами, особливо це в плані накопичення, формування та використання інформаційних ресурсів. Саме в цілях максимально повного та оперативного задоволення читальських запитів бібліотеками вище застосовуються будь-які інновації. Поступово всі бібліотеки підключаються до мережі інтернет, але на сьогоднішній день, на жаль, тільки 130 вузівських бібліотек із 203 надають послугу Wi-Fi своїх бібліотеках. Перспективним напрямом діяльності вузівської бібліотеки стає створення та наповнення власних електронних архівів, так називаємих інституційних репозитаріїв, які дають можливість продемонструвати науковий потенціал вищого навчального закладу і збільшити попит на публікації. Такі архіви наукових праць викладачів створюються в багатьох бібліотеках вищих нашої мережі. При відсутності в бібліотеці необхідного видання завжди можна було скористатись однією з форм обслуговування – це міжбібліотечним абонементом. В наших бібліотеках з'являється послуга МБА через електронну доставку документів. Нові реалії вимагають вести пошук ще більш сучасних молодих взаємодій з нашими користувачами. І однією із зручних форм комунікації стає сайт бібліотеки вищого навчального закладу. Основне призначення веб-сайту сьогодні – це не тільки бути джерелом інформації, це ще й інтерактивне спілкування співробітників з викладачами та колегами. Бібліотеками нашої мережі постійно проводиться наповнення та оновлення сайтів щодо заходів, які проводяться в закладах, рекомендаційних списків навчальної та наукової літератури, бібліографічних показників, бюлетнів нових надходжень, анонси проведення тематичних зустрічей, вечорів тощо. 104 бібліотеки нашої мережі мають власні веб-сайти. 91 бібліотека розміщує свою інформацію на сайті вищого навчального закладу. Використання сучасних технологій на практиці вимагає від співробітників книгозбірень постійного кваліфікаційного підвищення. Таку можливість надає мережа інтернет, через яку можна знайомитись з нормативно-законодавчою базою діяльності бібліотек, обмінюватись досвідом в онлайн-рішенні, знайомитись з планами та тематикою проведених конференцій, семінарів, брати участь в корпоративних проєктах. Інформація про діяльність бібліотеки у мережі є відчутною підтримкою основного бібліотечного сайту. Створюються сторінки бібліотек у соціальних мережах, які потім перенаправляють трафік своїх користувачів на материнський сайт. Формування сучасної інфраструктури комп'ютерних технологій в бібліотечній роботі передбачає спрощення для читачів процедури замовлень документів онлайн. І після отримання повідомлення про виконання прийти до бібліотеки за цим документом. Поступово статус бібліотек вищого навчального закладу змінюється з традиційно просвітницьких закладів на інформаційні центри. І бібліотеки
бібліотеках з'являється додаткове інформаційне обслуговування в електронному вигляді. Таке обслуговування користувачів щорічно сягає понад 20 тисяч віртуальних довідок. Вузівські бібліотеки набувають ще статусу соціального інституту, покликаного створювати умови для всебічного розвитку молоді, реалізації їх творчих та інтелектуальних потреб. За допомогою книжкових виставок «Дні незалежності», «Дні перемоги», «Чорнобильської трагедії», ювілеїв вузу, факультетів, днів кафедр, бібліотеками проводяться презентації книг, тематичні добірки як в традиційній формі, так і віртуально, де користувачі можуть знайомитись з історією створення та становлення бібліотеки вишу. Такі віртуальні виставки бібліотечних сайтів викликають зацікавленість і у порівнянні з минулим роком кількість таких форм виставок зросла в вузівських бібліотеках майже удвічі. Накопичено чималий досвід діяльності різноманітних клубів та студій, роботи яких висвітлюються співробітниками бібліотек на окремих сторінках у соціальних мережах Ютубі, ВКонтакті і Фейсбук. Діяльність багатьох бібліотек нашої мережі спрямована на створення єдиного інформаційного простору та інтеграції цих ресурсів у світовий інформаційний потік. І участь бібліотек в корпоративних програмах і проєктах, в об'єднаних віртуальних довідкових службах, аналітичному розпису статей, корпоративних зведених каталогах, обміні досвідом у формуванні електронних колекцій надають можливість більш досконалого доступу отримання інформації. Рівень розвитку бібліотеки нашої вишу на сучасному етапі можна оцінити через ресурси, представлені для загального користування. Комп'ютеризація бібліотечних технологій дозволила тепер представляти онлайн стародруки, рідкісні та цінні видання і відкрила до них повнотекстовий доступ інтернет-користувачам. Плідним напрямом співпраці з бібліотеками є науково-методичний відділ нашої бібліотеки, координація діяльності бібліотек вищих навчальних закладів державної форми власності, зональних обласних методичних центрів, між бібліотеками профільних вишів. Більш детально ви можете ознайомитись з діяльністю мережі всіх вузівських бібліотек на сайті нашої бібліотеки Максимовича у розділі «Науково-методична робота». Шановні колеги, я надала вам таку загальну інформацію щодо діяльності наших вузівських бібліотек в інформаційно-комунікативній роботі. Це один тільки з напрямів діяльності наших бібліотек, тому якщо є якісь запитання, будь ласка, я слухаю.